1 березня 2023 року відбулася зустріч спеціалістів Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України, заступника директора з наукової роботи, завідувача лабораторії селекції ячменю, доктора сільськогосподарських наук, старшого наукового співробітника Володимира Гудзенка, завідувача відділу насінництва та агротехнологій, кандидата сільськогосподарських наук Андрія Сіроштана, завідувача лабораторії селекції озимої пшениці, кандидата сільськогосподарських наук Олександра Гуменюка, завідувачки відділу біотехнології, генетики і фізіології, кандидата сільськогосподарських наук Тетяни Юрченко, вченого секретаря, кандидата сільськогосподарських наук Ірини Федоренко, на чолі з директором інституту, доктором сільськогосподарських наук, професором, членом-кореспондентом НАН Олександром Демидовим, з представниками Українського інституту експертизи сортів рослин, директором, доктором економічних наук, професором Сергієм Мельником, заступником завідувачки відділу експертизи на поширення сортів рослин, кандидатом сільськогосподарських наук Зінаїдою Києнко та науковим співробітником відділу експертизи на поширення сортів рослин, кандидатом сільськогосподарських наук Галиною Дутовою. На зустрічі було обговорено ряд важливих питань та підписано договір про співпрацю між інститутами з метою закладки польових та лабораторно-вегетаційних дослідів з визначення морозостійкості та зимостійкості сортів озимих зернових культур. Завідувачка відділом біотехнології, генетики і фізіології Тетяна Юрченко представила результати після проморожування рослин у вегетаційних ящиках для визначення рівня морозостійкості сортозразків пшениці озимої з Українського інституту експертизи сортів рослин. В ході зустрічі досягнуто домовленостей щодо проведення спільних науково-практичних занять.